Війна вбиває і калічить. У столичному опіковому центрі знаходиться чоловік, який здивував медиків. Попри ураження 85% тіла, він вижив і бореться за своє майбутнє. Чоловіку 37, він горів у бронетехніці. З трьох військових, які були всередині, лише йому вдалося вибратися. На одужання батька очікують дві його дочки. Визивали по селах хлопців. От і чоловіка забрали. Роман був мобілізований до Бердичівської артилерійської бригади, однак повоювати із терористами йому так і не судилося. Він все-таки думав дійсно, що піде на 45 днів, що там і прийде додому, але так він і не прийшов. На 56-й день привезли чоловіка в такому стані. Під час виїзних тренувань спалахнула самохідна артилерійська установка із 5 солдатами на борту. Двоє згоріли живцем, трьом вдалося вижити. Пролунав такий глухий хлопок. Я нагнув голову, подивився в башню, в люк. Оттуда на мене пішов вогонь. Я з башні скотився на землю, почав на собі вогонь тушити. Кажуть, що замкнула проводка. Ну, в цій машині, де вона взірвалася, там вже раз проводка замикала. Перший раз ми її потушили, і нам сказано було, там невеликий очаг був. Її зразу вже залили водою, там сагнітушителі затушили. Все, сідайте, їдемо. Не бійтесь, хлопці, все, сідаємо і їдемо. Роман був у середині палаючого танку, тож постраждав найбільше. В нього обгоріло 85% тіла, уражені також внутрішні органи. Тепер солдат воює вже за власне життя. Згідно медичних показань, у нього шансів не було. Переніс 12 операцій, з них 7 по відновленню шкіряного покрову. Переніс двічі септичний шок, вкрай важкому знаходиться зараз в стані. Прогноз сумнівний. То зараз ще триває боротьба за його життя. У столичному опіковому центрі Романові виповнилося 36 років. Кожен день його життя нині обходиться до 7 000 гривень. Це вартість ліків. Поки нестачі в них немає, везуть із Міноборони. Крім цього, допомагають волонтери. Понадобилось срочне лікарство. Дуже дорогий препарат. Дала клич в Фейсбуці. Сообщала своїм знайомим. Благо, люди хорошо відкликаються. Некоторі приборы приходилось покупать заново, особенно для Романа, потому что ситуация сложная с ним. Українські медики роблять усе можливе, аби принаймні стабілізувати стан тяжкого пацієнта. Коли це буде зроблено, Романа чекатиме тривала реабілітація. Її слід проходити за кордоном. Тамтешня медицина в змозі повернути Романа до повноцінного життя. На це дуже сподіваються його дружина та дві дочки.